Вася Ковальчук розсуждає про методику тренувань, як правильно біцюльку качати. Да, сьогодні 3 вправи зробив, 27 підходів. Це конкурентна присіда. Обіцяв завтра 100 на 22 присісти. Тут опять показує зал, ніхто нічого не робить. Ніхто не хоче Дуняну, щоб блінчики. Вон, буде присідати. Хоч один чоловік знає, що робити в спортзалі. Присіда. Тут жим з грудей. Непогано. Я бачив, що такий прикольний. Жара, наплювати нам на жару. Будемо тут час.